Вітаю всіх. Сьогодні наш новий випуск «Гончаренко рулить», мій YouTube-канал та п'ятий канал. І сьогодні в мене в гостях блогер, людина, яка вигадала і зробила це шоу «Вата-шоу», дуже відомий блогер Андрій Карпов, Полтава. Я вас вітаю, друзі. Радий всіх бачити. Не знаю, чи ви раді мене, я вас точно. А в тебе, до речі, ж скільки? Більше 200 тисяч підписників, так? Так, зараз стало ще більше наростати. Я десь рік не займався каналом, фактично. Угу. Трохи більше вдарився в політику, і тому зараз нарощую. Ага. Зараз хочу похизуватися. У мене був останній такий рекорд в цьому році. Онлайн-трансляцію «Вата-шоу» дивилося 15 тисяч 700 людей. Ого, ну це дуже багато. Ну це не рекорд, в тому році було 21 тисяча, але за той час уже народ трохи порозбігся, призабув, а зараз починають повертатися. Ну я думав, воно вже набридне, і думав, вже все там, після виборів припиню займатися цим. Але... А люди хочуть? А люди хочуть, тому що ситуація ще погіршилася. Ми не думали, що ми будемо боротися за Україну, що все нормально, якби вже спілкування з ватою російською вже не буде треба. А зараз нам намагаються нав'язати, що там у нас братушки знову, що це наш внутрішній конфлікт, війна, що все, Росія... Все, стара історія. Абсолютно. Все. І от зараз в мене чудово... Координаційна капітуляційна рада. 100%, так. І от в мене чудове буквально відео позавчора вийшло, я знайшов там російського військового, який повністю розказав, як він на територію України заїжджав забирати своїх 200-х. Да ти що? Да, він, ми потім знайшли його ВКонтакті, там у нього фото там з цими снайперськими гвинтівками, з усім. Він все абсолютно розказав. Це просто от готовий матеріал для Гаги. Ну, на миротворець занесли все. От просто це треба показувати насправді по телебаченню, і це треба показувати по телеканалу Г+Г, не розказувати, що у нас там просто пострілюють хто-то. Да, трішечки пострілюють. А скажи мені, будь ласка, як тобі взагалі ця думка спала ось, ну, зробити такий проект? Ну, бо ідея дуже цікава. Це, знаєш, як завжди буває, що воно, як там, вітає в воздухі. Угу. Тобто, насправді, в мене був ігровий канал спочатку. Я займався там ігрою в танчики, і в мене був канал 15 тисяч, там чисто ми ігри, угу, бої викладали. А потім, в період Майдану, я почав спілкуватися. Як з'ясувалося, що в мене там в цій грі в клані було 90% це росіян. Угу. Ну, я почав так спочатку, там, ватник був страшний, я тобі чесно кажу, 13-й рік мене спитай за росіян, я б сказав, що там братушки, все, ну як. І потім я почав з ними спілкуватися. Ну, я тобі скажу, що до 14-го року я теж, щоб мені сказали, що Росія на нас нападе, і я так, би сказав, я так само. Що, хворі на голову. Якби взагалі мене спитали, чи потрібна нам армія, я б сказав, та ви що, да ми тут, у нас же жот Росія під боком. Сюди завжди, одні друзі, да. Да, завжди допоможуть і все. І потім я от за 14-й рік, за половину його, я дуже змінився. Коли я почав їм розказувати, я вперше знав, що я там майданутий, що я там хахол, яких треба мочити. Угу. І я стикнувся з такою ненавистю у тих людей, з якими я спілкувався нормально, абсолютно до цього грали. Угу. І я дуже змінився за цей весь час, потім ця окупація Криму і все. Ну і так воно, спочатку ми просто в цій грі спілкувалися голосом, там в чому була фішка, що можна було не просто в чатіки писати «дурак сам дурак», а можна поспілкуватися голосом. Я думав, що я зможу через це спілкування донести щось до росіян і не буде війни там, ну, наївно. Ну, скажи, а є ось за стільки років, ну ти ж, я не знаю, за якою кількістю людей ти поспілкувався, ну є хоч хтось, кого ти, як, ну, щось змінилося після спілкування з тобою? З росіянами, да, можна вважати? Ні. Нуль. Я, дивися, я потім вже сам зрозумів, що це шоу, по-перше, воно не для росіян. Тому що його дивиться по статистиці Ютуба, 70% це Україна, ну, 7% це Росія. І по факту це шоу і показує, що росіянам не треба нічого пояснювати. Треба пояснювати своїм, виховувати тут нормальних людей, нормальне покоління. От в тому і фішка, що люди перший раз, коли дивляться, ну якийсь бородатий чувак, щось балака, щось, ну така фігня. І всі якби, а потім, каже, я почав прислухатися, блін, а воно таке там цікаво, і знати думку реальних росіян. Просто у нас частина населення, вона живе
в такому світі, сформованому російським телебаченням. Да, де так, вони так. дивляться цих умовних Гагаріни такі, ну, да, прекрасні, да, прекрасні люди, з якими хочеться спілкуватися. А тут вони стикаються з тим, як воно виглядає насправді. Як, по-перше, живуть росіяни, вони зразу бачать, що у них зразу спадає оця пелена з очей, що вони думають, що там вони на своїх нефтідоларах змогли побудувати комунізм. Та насправді вони живуть в деяких випадках гірше, ніж ми. Ну, насправді, ми розуміємо, що там 150 мільйонів людей, 140, вони точно, що є різні, і 100%, що є нормальні, але переважна більшість вірить в всю цю пропаганду, да, повністю живе да. цим. І гірше того, знаєш, коли ж пропаганда працює найкраще? Коли люди чують те, що вони хочуть почути. На жаль, там велика частина просто це і хоче почути, що ми великі, а тут всі інші. Треба розуміти, що Д'Артаньяни, ненависть до України в них нав'язувалася їх пропаганда і не у ці останні 5 років. Ні. До цього ті всі фільми, там «Ви нам за Севастополь ответите», Бодрова там угу. і купа інших фільмів, я якось раніше ж вважав, що вони такі, як і ми, і все нормально. За оці роки спілкування я зрозумів, що їм настільки промили мізки, да, що сильно. Навіть от ти заходиш через VPN в чат-рулеці і показуєш, що я, наприклад, з Німеччини. І вони починають нормально розказувати, да ось ми там живемо погано, там Путін там обікрав країну. Вони розказують, а потім вони питають, а ти звідки? Я кажу, ну я насправді з Києва, ну зайшов через VPN. І вони починають, все. У них вмикається перемикач оцей, і вони починають, ах, хахли, ви наш, там, Крим наш, ви там, от, ми що можна зробити з людиною, ми да? освободим скоро наш русський Київ, який ви окупували, і ще з вас, українців, ми будемо брати за окупацію Крима. Я кажу, в смислі? Ну, ви ж та його у нас окупували, от 25 років, поки Україна була незалежна, ми ж забрали у нас, і от ми будемо, типу, контрибуції. Тобто в них взагалі там, ну, свідомість інша. Це жах. Це як, знаєш, як після Гітлера була денацифікація Німеччини. Після Путіна, а це по строках, дивись, Гітлер був при владі з 33 по 45, а Путін вже 20 років. От, каже, і кінця, що, да. і кінця не видно поки що. Да. І... там потрібно буде депутінізація всього цього. Це однозначно, і це займе час. Ну, зрозуміло. Слухай, я хотів тебе спитати трішки на іншу тему. Про гумор. Ти ж капітан КВН був, правильно, полтавської да. команди. Я не знаю, чи бувають бувші капітани КВН. Я думаю, ну, дивлячись нашого президента, не буває. Це вже... Зеленський випустив нове відео і щось нове пошутив для своїх виборців. Так, так воно і виглядає. Тобі 43. Так. Зеленському, як ми всі знаємо, ну, мені він не 42, лох, не я забуваю. Не лох, да, ми не пам'ятаємо це. Йому вже 42, правда? Ну він по-прежньому, мабуть, не лох, але йому вже 42. Тобто виходить, що ви майже однолітки. Да, ти стикався да. з ним в КВНі? Ні, просто ну, це в мене було студентське на рівні міста Полтави. Тобто КВН, далі ви не виходили? Так, да, ми так високо не залітали. І судячи з усього, тоді ще сформувалася думка Зеленського, така, що він просто обожествляв цих своїх виступах. Там він казав, Путін, забери мене. Я зараз обращаюсь к человеку, от которого зависит моя, да что там моя, судьба всей України. Владимир Владимирович. Владимир Владимирович, заберіть мене, пожалуйста, а? Ну хоч за долги, я вас дуже прошу. І як він на це звертався, йому явно хотілося, ну, долучитися до цього величності, до цієї, мені здається. Ну, не знаю, КВН – це така прикольна штука, в принципі, була. Розвиває мозок і не знаю, ну, мабуть, не всіх. Да, ну, є проблема. Ні, ну, я думаю, насправді, слухай, велика історія, людина стала президентом. Інша історія, що він не знає, просто що з цим робити. От по його виступах він себе таки уявив таким отцом народів. Да. І от він там якось, він таке відчуття, він намагається щось якби зробити, він, і таке відчуття, що він раніше думав, що це так все просто, знаєш, ну закінчити війну, це рубільний клас, нема війни, там, людям підняти зарплату, це теж дуже легко, а зараз з'ясувалося, що ні. Да, і знаєш, він отак, ну реально так це все так, блін, оказалося, що ні, і от якби війну от тільки до кінця мого правління я зможу, а зарплату ми не можемо підняти. Знов таки каже бред.
І він каже, я завершу війну до кінця мого правління. А як ти це можеш зробити? Якщо ти кажеш, коли він казав він рік тому, достатньо просто припинити стріляти. Ну це зрозуміло, значить це ми стріляємо, значить це ми винні, окей. Значить тепер рік ти президент, значить тепер ти винний. Тепер, якщо ти кажеш, що ми закінчимо війну за 4 роки, значить ключі від Києва, від миру тут, в Києві. А вони ж в Москві насправді. Тобто, якщо Путін захоче вести війну ще 4 роки, а може 10 років, як ти її закінчиш? Візьмемо Москву штурмом? Ну це поки що мало ймовірно. Тому як ти завершиш війну, скажи? Слухай, тут найголовніше, він не розуміє. Сам себе заганяє в якусь дурню. Росія, вона взагалі не визнає, що вона в цій війні приймає участь. Да. Ти можеш з ними закінчити? Як ти можеш з ними домовлятися, якщо вони взагалі не визнають? Вони кажуть, та відстаньте від нас, у вас там якісь внутрішній конфлікт в Україні, ми взагалі не при ділах. А він все намагається загравати перед Путіним. Він каже, ну, да, обстріли, всі знають, що обстріли збільшилися після того, як почали розведення. Він каже, а ми все одно будемо розводити війська, щоб показати, як голуб ми хочемо. Міра. Да, да, хочемо цим. Та той голуб міра вже цей весь мір обісрав повністю. Ні, так і сам в нього було відчуття таке, що Путін веде війну з Порошенко. А зараз прийде такий хороший російськомовний хлопець з Кривого Рога, і Путін все поймет і простить, і все буде хорошо. Але Путін вів війну з Україною, і йому поганий той президент, хто її захищає, і байдуже, хто прізвище цього президента. І він, ось саме, що мене дивує, що навіть за рік він це не зміг зрозуміти. Насправді, як я вже зрозумів, і багато спілкуючись з росіянами, і їх реакцію я бачу, треба зрозуміти, що для Росії взагалі не може бути так, щоб Україна продовжувала існувати. Може бути або Росія, або Україна. Вони ніколи з нас не злізуть. Вони, якщо Зеленський думає, що зараз він віддасть Крим, а він повністю намагається забути про те, що Крим український. Якщо він думає, що він або віддасть Донбас Росії, а Росія ж не хоче Донбас брати. Наш, вони його вже розграбували, нашою він їм. Вони хочуть його впхати в тому вигляді, який він є, у вигляді оцих ордло, нам всередину. Він хоче ввести своїх бойовиків-терористів в наш парламент. Такий аркан такий. Звичайно. Нас, і якщо ви думаєте, що коли ми на це підемо, то вони від нас відчепляться. Ні! Завтра буде Одеса, Харків, завтра буде Новоросія. Тому що вони ж не хотіли просто цей шматочок Луганська і Донецька. На що воно їм треба? Вони хотіли Новоросію. Це від Луганська, Донецька до Одеси, Миколаїв, Херсон. Все вони хочуть. Вони всі хочуть всю Україну. А далі буде Київ теж, звичайно. Як ти правильно сказав. Це зрозуміло. Той момент може настане, коли відчепляться, але тоді, коли там зміниться не просто Путін, а сама підхід. Тобто, коли Росія почне позбавлятися цієї імперськості. Абсолютно, абсолютно вірно. Ось коли цей день настане, життя йде, і цей день настане. Просто ми не знаємо, коли. Дивись, в мене таке ще питання. Ти так відверто кажеш свої думки, а я бачу, що в квітні місяці Нацрада з питань телебачення і радіомовлення почала перевірку телеканалу «Прямий», де виходить, крім Ютубу, твоє шоу. Розкажи, що там, чи то не цензурщина, чи що, ну, що вони там шукають? Я тобі скажу, що в тому році, в кінці року, мій будинок замінували в Полтаві. Я хотів про це теж тобі сказати. Да, так я от просто хочу пов'язати. Давай, що, і потім мені повідомляли, що ці листи приходили з окупованої території, з ЛНР, ДНР, і вони замінували аеропорт Полтава, ну і блогера Полтаву, і мені дуже приємно, що вони вважають, що я один з важливих об'єктів України. Тобто вони аеропорт мінують і мене. Тобто мене ті намагалися вбити. І ну, я розумів чому. Тому що я веду інформаційну боротьбу і виконую певні функції, які повинна виконувати взагалі-то держава. Але я тепер не розумію, чому мене намагається закрити Нацрада. Вони пишуть, що там вживалася ненормативна лексика, але, ну, вибачте, я не матюкаюся, намагаюся. І це шоу виходить після 11-ї години. І ми запікуємо на телеканалі всю цю абсентну лексику, все запікується, тобто не в цьому проблема. Я думаю, що їм не подобається, що я заважаю їм подружити нас з окупантами. Вони, ну, ти розумієш, що у людей виходить дисонанс, коли з одного боку Зеленський каже, що ми будемо миритися, що просто треба перестати стріляти, і потім вони в моєму шоу бачать, що людина з Росії від малечка до великого кричить, що до вас треба там хохло врізати, виганять з землі там, і зсилати Магадан, і це Сталіна постійно. На вас, ні. Да.
то звичайно їм це заважає зараз займатися цим так званим примиренням. Так слухайте, я теж за мир. Я ж не проти того, щоб війна закінчилася. Але в нас є два варіанти: або програти війну, або її виграти. Немає такого. Це те, що зараз відбувається, це капітуляція, звичайно. Ми вже 100 разів про це казали, але це по факту так. І от вони зараз призначають цю перевірку. Якщо тебе спробують якось там, не знаю, якусь цензуру ввести. Так, ну, є, в мене і так сама цензура. Я, ну, дивіться, я спілкуюся з росіянами, з країною-агресором. Мене звинувачують, буває, в тому, що розпалення міжнаціональної ворожнечі. Так, вибачте, нема такої національності окупант. Я завжди, коли звертаюсь до росіян, тільки, і якщо навіть я висловлюю якийсь негатив до них, то тільки через те, що вони окупували частину моєї української землі, через те, що вони вбивали і продовжують вбивати, вбили вже 13 тисяч українців, як мінімум. Тільки через це. Я сам говорю по-русски, я сам всю життя говорив по-русски, це мій рідний язик був постійно. Зараз, звичайно, я намагаюся більше розмовляти українською, тому що я все ж таки українець. Я розумію, що той вплив, який СРСР на мене зробило і привчали до російської мови, але ну, я хочу цього позбутися. Але тут не питання в національностях. Я думаю, що це просто тиск на телеканал «Прямий», шукають... Вони шукають зачіпку. Вони шукають зачіпку, там же багато в них претензій до «Прямого». Головна претензія зрозуміла. Заткнути опозиційний канал. Ну, давай так, подивимося. От ті випадки, що зараз Софію Фединою, з Марусею Звіробій, за що їх зараз так пресують? За те, що вони там на кухні сиділи, щось балакали за чашкою чаю і щось сказали про президента. І він чоловік боїться, що ці і він потерпівший. Да. Да, ну, ці дві Боже, дівчини нападуть на нього. Це такий сором, насправді, да, це, потерпівший. Це і яка реакція правоохоронних органів? Він їх боїться. Але вони забрали в них паспорти, щоб вони не могли виїхати з України. Так, якщо він їх боїться, чого він їм заборонив виїжджати? В чому логіка тоді? Та ні, то це ну, я зрозумів ну, просто абсолютно. Бред. Скажи мені, будь ласка, окей, ну уявимо собі, да, що ну все в житті буває, ось залишився тільки там YouTube. Ось в мене питання від мого глядача Юрія Дудя. Він питає, скільки ти заробляєш на донатах на YouTube? Якщо можеш відповісти. Це комерційна таємниця. Але я відповім. Звичайно, що багато і пишуть, і будуть писати, там, клятий парахобот, тобі там платять і все інше. Я вам скажу, що 5 років з 6 які я займаюся блогерством, я не знав ні Порошенка, ні Європейську солідарність, нікого абсолютно. Тобто до цього дякую своїм глядачам і, як завжди, ми всі блогери дякуємо, лайк, підписка і ваші Правильно. Донати дозволяють нам бути незалежними. І я вам скажу, що я був незалежний і буду незалежний. Мої глядачі мене підтримують, тому що я завжди кажу, як це буває. Якщо ви не хочете годувати свою армію, ви будете годувати ворожу армію. Якщо ви не хочете годувати свого блогера, ви будете годувати ворожого блогера, типу Шарія. О, до речі, про Шарію. Ти бачиш, що його зняли з розшуку? Да, вже сьогодні прочитав. Остаточно да. Вже зняли. З розшуку, нарешті він вже може перестати любити Україну з Нідерландів. І приїхати вже в Україну, яку він це перемога. Да, це перемога. Я очікуємо Толя, вже хоре бояться і повертайся додому, якщо в тебе є що сказати людям. А ти чи бачив цю присмішну історію, що значить він почав викладати відео там Тайсона, Войчича. Це така бісрака. Да, значить, що вони кажуть, Анатолій is great blogger. Це чудовий блогер, і we like Анатолій, everything best to you. І, як виявилось, це є сайт, де кожна людина може за $200 замовити собі таку історію. Як ти думаєш, що це означає? Ну, ми теж з тобою займаємося блогерством. Ти довший час, я менший час. Ну, ми щось такою дурньою не страдали. Слухай, це означає, що Шарій вважає своїх підписників виглядачами повними дебілами, що він які вірять, що Тайсон любить, да, Шарія, що він з ним. Що це наскільки треба не поважати цих людей, щоб втюхувати їм таку дурь, розказувати, що його там реально підтримує Тайсон.
а вони ж сприймають це за чисту монету. Тобто, ну, я собі не дозволяю своїм глядачам таку фігню навішувати, ну, мої би не зрозуміли. Якби я таке зробив, від мене всі відписалися б зразу. Ну, але... А тут, як завжди, уріна, терапія, я да. думаю, що вони ще скажуть, все одно, красавчик, молодець. Красавчик, всіх нагнув. Да. Так це, я так розумію, що йому не вистачає уваги. Може, ми з тобою зробимо? Анатолій, це суперблогер, і тільки йому успіхи. Я чесно скажу, Толік, всі от на нього... Ми ж не будемо з нього за це просити $300, як там ці, на цьому сайті. Ні, всі на нього сваряться, але я завжди його захищаю і кажу, Толік – мій найкращий глядач і мій фанат. Він про мене зняв вже більше 10 відео, він постійно про мене згадує. Я зараз з тобою буду сперечатися, мені здається, що він більше мій найкращий. А, отак от. Там вже набагато більше за 10. Я не знаю скільки. Там, ну, я думаю, що ми от два з тобою, одні з них. Ну, ми повинні віддячити йому, я вважаю. Я думаю, що дуже. Хай приїжджає, ми йому з задоволенням віддячимо. Я думаю, ми з ним можемо особисто зустрітися. Можемо зустрітися і віддячити особисто. І прямо лайк йому і підписку. І лайк і підписку, і Тайсон може не допомогти. Ну, така історія, що навіть Тайсон тут. Слухай, я тебе хотів спитати про Саакашвілі призначення. Ти знаєш цю останню історію. Що ти про це думаєш? Слухай, ну, я тільки за. Мене постійно питають, чи, ну, як ти вважаєш, що це повернеться Саакашвілі. Слухайте, чим більше буде бардаку там в уряді, чим більше оцього буде БББ, оцього всього, знову популізму ще більше. Треба ж взагалі не мене питати, треба питати у громадян Одеської області, що вони розказали про той їх період. Їх краще не питати, а то доведеться... Бо багато вирізати матюків, так? Буде тобі... Да. Тобто, і чим більше буде отакого там, тим швидше ця зелена влада нарешті складе свої повноваження, будуть швидше перевибори, і швидше Україна очиститься від цього всього. В цьому форматі в мене є така традиція, ми співаємо. Я ж не слуху, не голосу, ми не віримо. КВНщик має все зробити. Треба заспівати, значить заспіває. Ну, якщо дивись, будемо з тобою співати, кажи. Ну, останнім часом, ти не повіриш, в мене улюблена пісня, і її навіяв ти, до речі, з трибуни Верховної Ради. Оце, пам'ятаєш, мотивчик? Если вечер, каждый вечер наступает вдруг, если делать нечего тебе, мой друг, если ты от жизни от своей устал, то давай уйдешь в свой вечерний квартал. Так что, Володя, возвращайся в свой вечерний квартал. Вова, не мучай себе і країну. Це було круто. Це класно, ти згадав пісню. Дивись, в мене ще є така рубрика, ти можеш відповідати довго, а можеш коротко, але я буду питати тебе все-таки коротко. Київ чи Полтава? Ой, Київ зараз. Да, зараз Київ. Ютуб чи телебачення? Ютуб. В кого краще почуття гумору, в Києві чи в Богдана? В Богдана? О, це я, до речі, тобі скажу, що з чувством гумору там все нормально. Якщо будеш крутити цю рулетку і попадеш на Скабєєву, що їй скажеш? Ой, справа в тому, що їй вже Роман передав мою кружку в Аташоу для неї. Ще я хотів передати їй антипригарні труси в Аташоу. Я такі спеціальні виготовляю. Це в принципі, вона про мене вже знімала сюжет. Я думаю, теж треба буде відповісти їй. Ну, не знаю, що б сказав би. Натхнення, удачі їм на суді в Газі. Тому що не треба забувати, що цих людей, які розпалювали ненависть до українців, це все одно вони працюють як радіо тисячі холмів. Хто не знає, почитайте. І всі вони будуть свій час відповідати на рівні з тими вбивцями, які вбивали українців. Так, 100%. Всі ці Соловйови, Скабєєви, і же з ними, вони всі обов'язково будуть відповідати, погоджуюсь з тобою. Ну що, я, Андрій, хочу сказати, що мені здається, що наша сьогоднішня розмова була дуже цікава. Декілька глядачів в нас будуть прямо палких, я думаю. Типу Вови і Толіка. Вони можуть взяти пиво, сісти разом і подивитись наш з тобою ефір. Андрій, я тобі дякую. Мені здається, це було цікаво. Дякую, друже, за запрошення. Реально було прикольно. Тримай темп, не бійся цензури. Ти, я знаю, що ти нічого не боїшся. І далі йди впевнено і рві цю Аташоу. Все, друзі, лайк, підписка. Думайте головною. Головною головою. А не іншим місцем. А не якимось іншим місцем. Да, і все буде добре в Україні. Треба працювати за Україну, за перемогу. Україна понад усе. Слава Україні. Героям слава.